Дуже би хотілося почути, як в Краматорську відзначають так День примирення і пам'яті. Так, ну сьогодні, якщо я не помиляюсь, в нас нічого такого. Тобто, може, я чогось не знаю насправді, тому що в мене є багато роботи, але я не чула, щоб щось саме на рівні міста проходило. Я знаю, що сьогодні народний депутат України Максим Єфімов, він сьогодні зібрав ветеранів, 25 людей в кафе, буде якісь там подаруночки їм вручати, якийсь буде банкет і фотографії. Ну, тобто я приймала участь в тому, як я їх фотографувала, тобто я робила ці фотографії. Але, ну, чесно кажучи, такий захід, ну, може, він класний. Я не знаю, як воно там пройшло, тому що мене там насправді немає. Але єдине, що я спілкувалася з людиною, яка буде вести це все, цей захід. А Юля, я кажу: Юля, який в тебе сценарій? Що там буде взагалі? Яка програма? Ось 2 години, ветерани, які вже по 90 років, що ви будете робити? І вибачте, вона мені таку фразу каже, ну, може, не зовсім приємно. Ти знаєш, в першу чергу мені потрібно так зробити так, щоб це було цікаво Максиму Єфімову. Тут так А ти себе. Максим Єфімов яку партію представляє? Чесно кажучи, це дуже цікаво. Він, в принципі, власник заводу в Краматорську, і він більше таких поглядів регіонівських. Ну, тобто у нас всі такі. Але він, коли пройшов Верховну Раду, він приєднався до Порошенка блока. Тобто він від блока Порошенка. Це він все влаштовує. І, чесно, коли мені відповідають, що мені в першу чергу треба, щоб було цікаво йому, да, а приїдуть люди, яким 90 років, які вже тут залишилися отак от на пальцях, там, да, ми давайте зробимо щось, щоб Максиму було цікаво, це, блін, ну, дуже неприємно буде. Бред. Да. Вот. Ну, а во-вторых, конечно, чтобы ветеранам. Но я понимаю, что если человек сказал, что, во-первых, Максиму Ефимову, то, во-вторых, То вже немає абсолютно ніякого значення, що він скаже во-вторых. Да. І тому мені це стало якось, ну, неприємно. По-друге, що Максим Єфімов, да, якщо ми кажемо, що він, наприклад, від блока Порошенка, то він, як я розумію, повинен нести таку ідею, тобто цього всього, тобто блока Порошенка. Що насправді він як зробив в Краматорську от за останній тиждень? У нас, ну, десь я не пам'ятаю, може, тижні 3 тому було звалено Леніна. Леніна першого, Леніна другого, у нас їх 2 в місті. Ось, ну, звісно, що, ну, як, хтось радів, там, молодь раділа, ну, як, в нас вже зараз в місті бути за Україну начебто так модно, ну, серед молоді. Тренд, да. Тренд, так. Якщо ти в школі, то це начепити, що ти за Україну, це, типа, ти крутий хлопець. Ну, так, якось воно є, але не всі. Тобто, здебільшого, молодь там стрибала, що все класно. Ось, а що він зробив потім? Бо він потім найняв, як це називається, ну, зробив опитування. Тобто працювали люди по всьому місту. І таке опитування було на тему, як ви ставитесь до того, що звалено пам'ятник Леніна, як ви ставитесь до того, що заборонена комуністична і фашистська ідеологія, як ви ставитесь до заборони радянської символіки цієї. Ну, тобто такі питання, так? Але ми не розуміємо, на що він таке робив. Ну, на що робити таке опитування в місті? Якщо 60, і там відповідь 60%, тобто проти заборони, за комуністичну ідеологію, за все. Я не розумію, на що таке опитування робити, і ці всі дані в інтернеті, в Фейсбуці є, ці всі дані будуть в газетах. Тобто, ну, скажімо, ті люди, які ватники, да, вони побачать, о, да, таких, як ми, 60%, да, і що? Тобто замість того, щоб якось об'єднувати, замість того, щоб якийсь патріотизм виховувати, народний депутат від блоку Порошенка, він влаштовує такі собі провокації, я це вважаю. А скажи, Настя, дуже насправді цікаво, чи піднімають і звертають увагу на такі речі засоби масової інформації у вас? Я не знаю, це було ось буквально вчора чи позавчора він такі дані оприлюднив в Фейсбуці. Де вони сьогодні, який день тижня? Сьогодні у нас п'ятничка. П'ятниця. Ну, я не знаю, треба подивитися газети. В інтернеті це є в Фейсбуці, а в газетах, які міські, я чесно кажу, ну, не знаю. І чи буде воно, чи ні. А всі інші є, тобто українські. В мене поки немає такої інформації.
насправді. Ну, насправді теж дуже цікавий такий момент. Тут навіть просто активістам громадським, мені здається, немає значення з якого регіону. Цей момент мав би бути дуже цікавим, якщо народний депутат від Порошенка навіть у себе публічно на Фейсбуці, так, це опитування публікує, то ну, це вже можна йому задати дуже багато запитань, Ну, навіть не чекати. Воно в мене відкрите таке, і тут написано, от як ви відноситесь, ну, це ж воно вступлення, от запрет комуністської партії України, 53% проти, запрет пропаганди комуністського режиму і публічного використання символіки, 52% проти, запрет використання символіки комуністського режиму, флаг, герб і так далі, 55% проти, снос пам'ятника, запрет пам'ятних знаків, лозунгів комуністської партії, 64% проти, переименування названий областей, районов, населенных пунктов, районных городах, площадей, улиц. 70% против. Криминальная ответственность за пропаганду коммунистического режима и публичного использования символики. 57% против. То есть, все относится к коммунизму. И народный депутат... Не, я б ще розуміла, що якщо це був... Ну, якщо він не вступив в якусь партію, да? Якщо б це був самовисуванець, як він був, він не балотувався від блоку Порошенка, він потім лише туди вступив. Якщо б це був самовисуванець і ну, так і робив. Але коли людина від блоку Порошенка таке робить, це просто дивно.